бувають дні, коли Господь так близько. Тоді душа і дух співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько, тумить ти відчуваєш теплоту Його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалитись, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий Син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає коли не відчуваєш дотик Бога, а замість радощі розтанювання страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес. І сумніви безжально душу ранять, питаючи, чи ба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов страждати і померти, а потім ще й воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив вчасно і зовсім неумітно, тирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче то потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар, ним будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам, Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і погожих днях, у всіх моментах наш Господь незмінний, і незалежно від календаря Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.